Сьогодні був пост про те, що міська теп і заборонила роботу цього закладу харчування через порушення карантину. Ну невже цього не можна було передбачити, коли мерія дозволяла відкриття літніх майданчиків? І що тепер наші муніципали разом з комісією те бінес будуть бігати усіма районами Львова? Перевіряти чи там не порушують в ресторані або в закладі харчування карантин? Я перш за все хотів би взагалі привітати сьогодні медичних сестер і медичних братів з тим їхнім професійним святом і сказати, що, шановні, низький вам оклін за те, що ви сьогодні на передовій боротьби з коронавірусом, ризикуючи в більшості навіть своїм життям, все ж таки ви йдете, боретесь за здорову націю. Що стосується цього випадку, Ну, насправді, підприємці сьогодні чому прийшли? Тому що вони два місяці. На своїх плечах е, терплять все це неподобство, яке сьогодні в місті Львові. Вони фактично сьогодні дали можливість міському голові за два місяці повністю вирішити питання щодо епідемії в місті Львові. І як ми бачимо, що е, в нас, наприклад, ви сьогодні сказали про рамки. Ну, вчора я був наприклад на Лечевківському центрі. Ну, рамка собі стоїть. Я собі повз рамку пройшов, мені ніхто не задав навіть запитання. Вона просто собі стояла для картинки, навіть не працювала. Сьогодні ми, наприклад, бачимо ситуацію з тим майданчиком, Ну, насправді міська виконавча влада вона не спроможна проаналізувати сьогодні роботу всіх закладів харчування. Тому я думаю, що це є одне з популістичних рішень, яке насправді нічим і не завершиться.